Собачий притулок здобиться, пожежні, чекаємо вас. Давайте, собаки тут ще на вулиці, а коти вже все в хаті. Але зараз просто почнемо стріляти, туди вже не поліземо. Це відео зі сторінки Злобунів Сіті відзняте у перші хвилини пожежі. Через 5 хвилин після цих слів приїхали 2 пожежних автомобілі та швидка. За півгодини загоряння локалізували, а згодом і ліквідували. Вогонь пошкодив дах та перекриття будинку, речі домашнього вжитку, повністю згоріла кухня. Коли Суспільне прибуло на місце події, на даху будинку ще тліло. Господарка обійстя Ніна Кондратюк нас на подвір'я не пустила, але розповіла подробиці. Перед Пасхою вбираюся, хотіла винести мусор, тачечку там оставила, оглядаюся, йде дим. Я заскочила, давай тушити. От, але ж не спасла тварин, вони задихнулися цим чадом, бо поки воно, не чаділо там. Ой. А скільки було собачок, скільки котиків? Боже, 24 котика. Собачки повтікали, ще я не знаю, ще їх треба вважати. Якби в мене була вода, я одне відро кинула, б там небагато було. Одне відро налила, а не було більше води, проводка почала горіти, я вже не змогла набрати. Зі слів, відібраних з пояснення самої господині, було встановлено, що вона вирішила, так би мовити, обігріти оселю, щоб зігріти даних тварин, залишила включену газову комфорку. Після того, як вона пішла десь по своїм справам, повернулася за кілька хвилин, в кухні вже палали речі домашнього вжитку, а також білизна, яку вона сушила. Дана господиня на території свого приватного господарства облаштувала, так би мовити, притулок для тварин. Він не є офіційним. Наші співробітники під час розбору конструкції виявили 24 загиблих кота та 10 собак. Дізнавшись про пожежу, у Стовбицю приїхали представники зоозахисних організацій з Рівного. Приїхали, тому що знаємо, що тут є тварини, хотіли дізнатися, допомагати, продзвонили ветеринарів, можливо, треба комусь щось. Але, на жаль, не пускають. Який стан тварин, ми не знаємо. Інформація така різна. Одні кажуть, що загинули тварини, інші кажуть, що ні. І тому така от ситуація. Але загалом те, що відбувається на території Ніни Кондратюк, це просто ситуація, більше так тривати не може. Але без втручання органів влади це питання буде не вирішено. Те, що нікого не пускає до свого обійстя, Ніна Кондратюк пояснює конфліктом з приїжджими волонтерами навколо центру адопції «Надія на життя» на території Здолбунівської громади. Наявність протистояння між двома таборами зоозахисників підтверджує здолбунівський голова Владислав Сухляк. За його словами, конфлікт виник навколо посади керівника притулку. Два рази намагався змирити дві сторони конфлікту, бо це вже відбувається конфлікт на сьогоднішній день. На сьогодні будемо говорити так, що Здолбунівська безпосередня громада відношення до того притулку, якби можна його назвати притулком, бо там ви самі бачили, що то є будинок. На сьогоднішній день змоги такої якби немає в плані того, щоб помістити їх. Шукаємо шляхів, в принципі, щоб добудувати вольєри і щоб в подальшому розмістити ці безпосередньо, які зараз там 20 осіб, цих тварин є, помістити безпосередньо в цей притулок. Загалом, як розповіла Суспільному Ніна Кондратюк, зараз у неї залишилося 4 десятка собак. Сьогодні вона написала заяву про матеріальну допомогу, яку мають розглянути на сесії Здолбицької громади. Руслан Савуляк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.